На початку минулого тижня на техаському космодромі в Бока-Чіка Ілон Маск зробив черговий крок до реалізації своєї амбітної і на даний момент, здавалось би, божевільної і абсолютно нереальної мрії – колонізації Марсу. На тестах SpaceX вдалося провести успішний політ прототипу Шархопера на тих самих репторівських двигунах, які у майбутньому, за задумом самого Маска, встановлять на зорольоти, які, у свою чергу, виконуватимуть функції міжпланетного транспорту. Амбітну ідею відразу підхопила перша космічна держава в обличчі Роскосмоса і анонсувала таку розробку, у порівнянні з якою старшіпи Маска виглядатимуть як піпілаці. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і ми продовжаємо. Чечня. Відтяпаний Росією регіон, за смирення якого і унеможливлення третьої чеченської, Москва платить шалені гроші. Кожного року Кавказька Республіка – один з дотаційних лідерів. На що йдуть гроші? Кремлю, схоже, байдуже. Принаймні, президент в Чечню – ні ногою. Але якщо Путін не йде до Кадирова, то Кадиров іде до Путіна. Рамзан Кадиров – людина наддуховна. Дуже гостинна. Підходимо, підходимо! І до того всього чоловік військової дисципліни. Вольна! Вольна! Салам алейкум! Одним словом, все те, що Путін просто обожнює. Тільки от чомусь президент не їде до чеченського лідера. І це вже турбує навіть самого бородача. Наші старішини, учені, на мене вже наче наїжджають. Вони кажуть, Рамзан Гаджич, чому президент не приїжджає до нас? Це твоя вина, мене спрашують, або як? Звичайно, може здати, що Путін не такий дурний їхати туди, де історично вбивають росіян. Але схоже, що причина в іншому. Дружини в діда нема. Натомість з особами чоловічої статі постійно цілується та обіймається. І тут це очевидно, просто Путін сповідує. Гомосексуалізм. А як відомо, через вбивства і тортури у Чечні. Який сексуалізм, як ти сказав? У нас це слово не знаємо, як употребити. Тому пув грозний, їздити не збирається. Ну, принаймні, поки Кадиров свою сім'ю не поміняє на іншу. Цієї неділі в Польщі було велелюдно. 40 офіційних делегацій, 250 гостей і 20 лідерів держав. Не покликали лише Путіна. Тут пам'ятають роль Союза в розшматуванні Польщі. Тим більше Кремль, на відміну від Берліна, у скоєному не покаявся. Навіть навпаки, вирішив, як у дитинстві. Хто агресором прозивається, той нехай сам так називається. Тепер головний антигерой Другої світової – Польща. У Кремлі, мабуть, захоплюються творчістю Орвела. Бо якщо війна – це мир, свобода – це рабство, то у розв'язанні Другої світової війни винен хто? Ви вже приділились з заказом? Да, будьте добрі, мені чашечку чая і кусочок Польщі. Ні, звичайно. Російська версія історії зовсім інша. Зараз Польща називає себе головною жертвою Второї мірової. Но не она ли была ее хищным инициатором? О, курва! Так-так, і це слова не лише пропагандона телеведучого, але й цілком офіційних осіб. Конечно, виновата и сама Польша. События 1939 года и поведение Польши спровоцировали Германию на это нападение. И произошло то, что произошло. Их предательская политика накануне 1939 года привела к тому, что случилось то, что случилось. Це як жертви зґвалтування, які нібито самі винні, бо вдягнулися в короткі спідниці. Деякі методички не зістарюються навіть через 80 років. Виконує волю англійських імперіалістів, польське правительство втягнуло народ в гибельну війну, і через 10 днів іскусственного польського государства не стало. Просто цілком собі добродушного диктатора спровокували підлі поляки. Бо це вже не вперше таке в історії. Всі пам'ятають, як кияни провокували миролюбного Батия. Індіанці провокували добрих конкістадорів. Самі винні. Як, скажімо, Ісус, який провокував своїми проповідями римлян. Чи діти, які білими підколінниками провокували Чикатила. То вже потім недолюди поляки спровокували бідолаху Адольфа. Євреї там теж якось були замішані.
А головне, нічого за ці роки так і не змінилося. Кремль, як у 39-му, вдарив по закривавленій Польщі, так і 75 років по тому не забарився встромити ножа в сусідську спину. Династичний шлюб – здавна відомий дипломатичний прийом. Світові правителі століттями одружували своїх дітей на дітях союзників, аби сприяти дружбі чи навіть претендувати у майбутньому на трон сватів. Правда, через крах монархії традиція відійшла у минуле. Але лише не для трушного господарника, який живе лише минулим і носить титул останнього диктатора Європи. За роки незмінного правління Білорусі повадки Олександра Григоровича Лукашенка встигли вивчити не тільки білоруси, а й будь-хто знайомий з телевізором або інтернетом. Впізнаваний фірмовий стиль – це розноси підлеглих. Всіх під нож, всіх до єдиного. Вміння влучно приправити міцним слівцем. Ти посмотри на цю скотину, вона ж вся обострена і вже на шерсті закарела все. Ну, не настільки. Вона ж вся обострена і вже на шерсті закарела все. Все ж характер у Григоровича суворий, але й місце сентиментальності завжди є. Особливо, коли йдеться про рідне серцю сільське життя. Як справжній директор радгоспу, Лукашенко не соромиться вчити дорогих гостей премудростям господарства. І, звісно ж, не забуває про подарунки. Кушай на здоров'я, це дуже полезно. Отже, коли президент Білорусі вкотре засвітився на зборі врожаю, цього разу кавунів, ніхто спочатку не здивувався. Звісно ж, оточення з молодих дівчат наводило на певні думки. Адже Лукашенка, по-перше, розлучений, а по-друге... А мені хочеться і з молодежі, і зі стариками в лісу, з дітьми. І хто зна, про що він там думав, коли дивився на округлі пружні форми кавунів. Ну, скоріше всього, це якийсь... заговор. Адже за кілька днів до кавунної історії Григорович, хоч і вчинив звично для себе, вот это, наверно, в Америці вже така ткань не производиться. Передайте это Мелані. Это женская. Тобто через радника Трампа Джона Болтона подарував президенту США з дружиною гостинці землі білоруської. Все ж заговор. Так і є, бо не дарма хитрий диктатор і молодих дівчат оглядає, і Меланку, в якої явні проблеми в особистому житті, намагається подарунками привабити. Син Коля досі сидить в холостяках. Мальчик. Так-так, мальчик вже підріс і ось-ось перейме у татуся правління країною. А оскільки влада його майже абсолютна, як в монарха, то Григорович і хоче влаштувати династичний шлюб. Звісно, простолюдинкам на нього не варто сподіватися. Та й Меланку навряд всерйоз розглядають. Усі ці маневри потрібні, аби потенційні свати побачили, який попит Коля має серед жіноцтва. І у захваті вирішили. Тим більше, китайською Коля володіє, на піаніно грає, а про доньку товариша Цзіньпіня Сі Міндзе відомо лише, що за віком підходить і музику теж любить через маму оперну співачку. Ще хто зна, які будуть результати музичного подружжя. На Росії немає абсолютно нічого свого, бо все, що є, крадене. Ну, починаючи від автомата Калашнікова і хваленого радянського ескімо, і закінчуючи ядерною бомбою, яку Сталін з Берією за допомогою своїх шпигунів нагло свиснули в американців. Доходить навіть до того, що красти починають не роботів з Аліекспресів, а самі роботи грабують. От, наприклад, космічний робот Фьодор, який сидів собі на орбіті, постив у Твіттері фоточки земної поверхні, а вони взяли та і виявились краденими. Хоча у порівнянні з перспективами Фьодора та і всієї росіянської космонавтики, крадені фотки – це так, лірика. Можна по ньому навіть, ну я не знаю, там, взяти, коротше, і... З давніх давен відомо, без молотка на Росії жодна добра справа не робиться. Смотри сюди. Навіть дорогуща забугорна техніка не встоїть перед могутнім російським генієм. Какі
говорите? Я уверен, что если бы пленки здесь не было, телефон бы уже давным-давно разбился. Но, как мы видим, с пленкой все абсолютно в полном порядке. Навіть космос. Усі пам'ятають ось це чудове відео з 2013 року, коли... Хто-то каже, це йде не так. І російський Протон-М розбився об небесну твердь, точніше, об земну. Ярик! Бачок потік! Ярик, вилазь! Причина падіння дуже проста і банальна. І десь приблизно так виглядала у реконструкції. Щас я тут примастерю, а? Сука, не получається, мама! Ну, тупий! Бо ж саме так у корпус ракети забили датчики кутової швидкості, і 24 мільярди російських рублів завдяки молотку перетворилися на... Бачок потік! Але навіть після цього випадку від молотків Роскосмос не відмовився, бо виявилося, він не лише ламає, але й творить дива. Космонавти пригрозили роботу Федору молотком. Виявляється, страждання першої російської космічної бляшанки аж ніяк не закінчилися. Бо після того, як Федор з великими труднощами з 10-го разу нарешті пристикувався до МКС, то навідріз відмовився включатися. Сегодня космонавт Алексей Николаевич Овчинин при запуске моей операционной системы предложил использовать молоток и гаечный ключ. Пришлось произвести автозапуск во избежание возникновения дальнейших проблем в диалоге с Алексеем Николаевичем. І лише під загрозою застосування грубої фізичної сили вдалося змусити ледачого Федора стати до роботи. Таким чином, сам Федор розвіяв абсолютно усі сумніви щодо свого походження, бо лише російська бляшанка здатна включатися з допомогою молотка і згадок чиєїсь матері. Але випадок із Федором і молотком – це ще один удар по репутації багатостраждального Роскосмосу, якої і так практично не лишилося. Тому репутацію почав рятувати сам Рогозін, який тут же розродився мега-блискучою ідеєю. Роскосмос начнет делать царь двигателей. Нові надпотужні цар-двигуни ставитимуть на надважкі ракети «Єнісей», які в теорії мають долетіти аж до Марса і тепер точно зі 146% впевненістю не долетять. Що і требувалось доказати. Бо ж назва «цар» в основі будь-якого агрегату гарантує повне і безпощадне. Це фіаско, братан! Адже цар-двигун працюватиме так само, як стріляла цар-гармата і дзвонив цар-дзвін. Ніяк. А Росія сьогодні займає друге місце у світі за кількістю онкологічних захворювань після Китаю. На кожні 100 тисяч росіян понад 11 хворіють на рак. А пізні виявлення хвороби, стан медицини та рівень життя – це майже гарантія того, що більшість хворих – не виживе. Та власть тімущі, схоже, нарешті вирішили подолати цю проблему. І те, яким чином це вирішили зробити, ще раз пояснюю, чому показники смертності настільки високі. Це село Большой Куналей у Бурятії. Нещодавно воно отримало статус найгарнішого села всієї Росії. Щоправда, далеко не всі села Бурятії виглядають як Большой Куналей. Нерідко це напівзакинуті населені пункти, про які місцева влада або забула, або робить вигляд, що забуває. А живуть там такі самі напівзабуті росіяни, які не мають ані роботи, ані мети в житті, і часто горілка, та й не горілка, бо дорого, сурогати – це єдине, що їм лишається. Нестерово – одне з таких сіл. Не гірше і не краще від інших. Та нещодавно у це і без того не надто веселе місце прийшла ще одна біда. Люди почали хворіти на рак. В селі Нестерово, в котором живет чуть более 500 человек, в последнее время увеличилась смертность от онкологических заболеваний. Местные жители считают, что рак – это их наказание. Чтобы снизить заболеваемость, сельчане решили обратиться к Богу. Так-так, вам не почулось. Люди вважають рак своїм покаранням і проситимуть допомоги у Бога. Не у влади, аби та виділила кошти на створення лікарні поблизу. Не до екологів, які могли б провести аналіз довкілля і пролити бодай якесь світло на причини хвороби. А до церкви.
Ну, а РПЦ про такі речі двічі просити не треба. Глава Нестеровского поселения Лариса Зайцева обратилась с просьбой провести молебен к настоятельнице Сретенского женского монастыря игуменье Нике. А священник в ответ на эту просьбу провел водосвятный молебен и крестный ход, участники которого спели Иисусову молитву и песнь Богородицы. У тому, що пісня Богородиці події швидше, ніж від онкозахворювань вимре усе Нестерово, чомусь є сумніви. Та ладно! Але наразі усі, схоже, залишились задоволені. До влади претензій немає. Церква ще більше закріпила свої позиції, а люди... Ну, зрештою, їм завжди можна сказати, що вони молились недостатньо щиро. Нас, грішних, прости нас і помилуй! Для особливо критично налаштованих до теми розжигателей пишіть нам на електронну пошту kremlinvesti.ukrnet. Це був Юра Гаврищак і Вести Кремля.